Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, активність на моєму каналі. За будь-яку активність я бажаю щиро, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячеразово примноженою. Будь ласочка, я запускаю акцію на участь в трансформаційній грі «Колесо життя». Колись ця гра змінила моє життя на найкраще, тепер я є її ведучою офіційно. От, і тож в липні ви можете прийняти участь по акційній ціні. Групи будуть різні, мови груп, одна українська, одна російською. Це будуть окремі групи, тож, будь ласочка, весь опис акції в мене в описі. Щось сьогодні тавтологія, Боже, аж вже страшно, що я тут зараз нагадаю. Добре, любі друзі, ну поїхали. Що є, що буде. Все одно вже, да, процес запущен, то давайте далі. Що є, що буде. Плюс-мінус цієї ситуації. І як порада або на що звернути увагу? Дивіться, всі перевернуті, любі друзі. Треба звернутися, одразу кажу, да, йдемо в внутрішній наш світ і дивимося, що не так. Якесь занепокоєння або ще щось. Ну, дев'ятка кубків, вона навіть перевернута, теж не трагічно. Це ваші наразі такі енергії. Тут є якийсь успіх, виповнення бажань. В принципі, здебільшого, що стосується морального та духовного вашого життя, карта каже про волю, про свободу, або до прагнення цього, да, про прагнення волі, свободи. Тут є задоволення від виповненої роботи. Успіх буде, любі друзі, але з трошечки затримкою, або отримали ви вже успіх з затримкою. От, взагалі карта каже про торжество правди та істини. Тут про великі можливості, тож будьте уважними, да, не пропускайте їх. Але, дивіться, буде заважати, і, ну, взагалі заважає, карта каже про неповну впевненість в собі. Оце точно одразу треба пропрацювати. Дивіться, можливі проблеми у відносинах з іншими та невеликі труднощі в повсякденному житті. Тож, не критично, але тільки за того, що є неповна впевненість в собі, ця якість може перевернути все наше життя. Тож на це вже варто звернути увагу. В чому не впевнені, чому не впевнені, пропрацюйте це. Не можете піти до спеціаліста, самі любі самі. Да? Що буде? Сімка кубків. Дивіться, кубки-кубки. Непогано, але знову-таки перевернута. Ну, тут так само не критична карта. Карта каже про рішучість в діях, коли відкриваються очі і зникають ілюзії. Тут про нову мету. Або комусь час її поставити, або хтось вже рішуче буде налаштований на такий підхід до життя. Тут на місце мріям приходить зібраність і стає ясно, чого досягати. Карта каже про реальні плани, про тверезий погляд на життя і бажання втілити свої плани. Зараз ми подивимося, що буде допомагати і що буде заважати. Королева кубків. Ну, в принципі, це плюс. В даній позиції карта каже про емоційну жінку, про імпульсивну жінку. Можливо, це ви. Дивіться, тоді як це вам буде допомагати, я не знаю. Але якщо ми описуємо не ситуацію, а людину, да, тоді тут карта каже про жінку імпульсивну таку, але вона, знаєте, як пхає носа всюди. У ваші справи, наприклад, взагалі у справи, котрі її не стосуються. Але це ж можна по-іншому використовувати. Я завжди кажу, шукайте усьому. Можливо, вам буде допомагати не те, що ви будете пхати носа, наприклад, в ті справи, котрі вас не стосуються, а те буде допомагати вам, що ви будете допитливими. Тобто у вас є якісь плани, да? Вам треба реальні тут поставити плани. І, звісно, тоді треба стратегія, як я буду того досягати. І тут оця допитливість, тобто не в у справи інших, да, спрямовуйте свою допитливість, а собі во благо. Використовуйте всі свої якості,
собі во благо. Це може бути тіньова ваша якість, да? Що ви, можливо, ну, по життю так полюбляєте там дізнатися, а що у тебе, а що там, а що у тої і так далі. Але ж тут карта каже, вам це буде допомагати, якщо ви спрямуєте це на свої потреби, на вирішення своїх потреб, як мені досягнути своєї мети. І будьте, будь ласка, обережними. Дивіться, тут може бути якась така ситуація, знаєте, ну, наче прям ганьба або обман. І тоді треба буде прикласти зусилля, щоб вийти гідно з цієї ситуації. В чому плюс? Ви попереджені, будьте обережними. Можливо, це не ваша якість, що ви пхаєте носа всюди, да? Це, можливо, якість якоїсь людини. Як вона вам буде допомагати? Тому що ви не будете викривати свої плани. Коли в нас з'являються нові мрії, коли в нас з'являються нові плани, нова мета, не треба з нею бігати всюди галасвіта і кричати: «В мене нова мета! Зараз я досягну успіху!» Не треба того робити. Якщо вам треба з кимось про вашу мету поспілкуватися, спілкуйтеся зі спеціалістами, котрі люди налаштовані на те, щоб допомагати іншим людям. Якщо у вас мета, наприклад, фінансова якась, да, то вам треба знайти відповідного спеціаліста. Якщо у вас мета якихось трансформацій внутрішніх, да, от я зараз там впевненість собі підтягну, і тоді в мене будуть плюси і в особистому житті, наприклад, і в фінансах. Ну, дивлячись, яка у вас сфера може провисати зараз, розумієте? От, і тоді вам треба інший спеціаліст, да? Наприклад, психолог, або я, можливо, запрошую на індивідуальні консультації. Ну, тобто, розумієте, про що я кажу? Будь ласка, не пускайте когось дуже, дуже щільно в своє життя. Інакше потім буде вам важко звідкись. Яка тут може бути ганьба? Да, що ви розкажете людині про свої плани, вона піде, буде вас висміювати. І буде неприємно, тому що ви ще нічого не зробили. Для інших людей, можливо, ваші плани нереальні. Можливо, вони і для вас будуть спочатку, ну, не дуже реальними, не дуже, ви не будете знати, наприклад, як я хочу туди до того досягнути, але як саме я це зараз зроблю, я зараз ще не знаю. От, і від того у вас знову-таки може бути внутрішня, тобто така людина може вам підсилювати вашу внутрішню невпевненість собі. Просто не викладайте на загал усі свої сфери життя. Чим ви займаєтесь, куди ви прямуєте? Просто йдіть до своєї мети. Отак вам буде допомагати така людина або ваша якість, котру ви розвернете собі в плюси. Імператор, дивіться, це те, що буде заважати. Ну, в даному випадку тут можлива якась навіть розруха від впливу владної людини. Неприємності, агресія, слабоволія, неможливість досягнути мети, да? Тобто іноді, дивіться, люди, з'являється нова мета, з'являється нова мета. Одразу мета подобається, ціль подобається, але ми не завжди одразу бачимо, які шляхи задля її досягнення. І тоді люди вішають носа. А треба не вішати носа, не думати, що ви чогось не можете досягнути, а знову, як я завжди кажу, сісти, прописати, як доросла людина. Оце моя мета. Оце в мене одне вирішення її, оце другий шлях, оце третій, оце п'ятий і так далі. Які ресурси в мене є, щоб я вже до неї почала йти? Що я можу прямо зараз зробити? Що я можу? Хоч отакий крок, але я зараз щось все одно вже можу. Або пошукати інформацію, як мені досягнути, або пошукати спеціаліста і так далі, дивлячись, що вам треба. Не вішайте, будь ласка, носа, тому що якщо ви одразу будете думати, ну, зливати, да? Тут про злив своєї мети. Я зараз не знаю, як цього досягнути. Тоді, да, слабоволія, тоді я вмикаю задню і кажу, що це нереально. А мета може бути досить реальною. Ще карта каже про якісь, можливо, ревнощі, відсутність внутрішньої сили задля захисту себе. І якщо ви зараз чоловік дивитеся, все ж таки вам рекомендовано звернутися до чоловічого лікаря, котрий там по
по амурних, я не знаю, як сказати, я не пам'ятаю, як він називається, тобто тут можливі будуть проблеми з імпотенцією, це теж буде відволікати, звісно, від будь-якої мети. От, знову таки, да, невпевненість собі, слабоволі, воно впливає на всі сфери, не треба думати, що якщо я не впевнений десь в собі, то в одній тільки сфері, ні. Це перекидається, це як зараження, як мікроби. Усі низькочастотні наші якості, якщо ми не будемо з ними поратися, якщо ми не беремо над ними керівництво, вони розповсюджуються. Якщо людина трошечки не впевнена в чомусь собі, вона нічого з цим не робить, думає, та ладно, вони інші взагалі там сидять і носа... І нікуди свого там не показують, да? А зі мною все окей. Так от, вони потім все одно, якщо вони нічого не змінюють зараз, нічого не роблять, в них буде погіршення. Вони будуть згодом все більше і більше не впевнені в собі. Тож не гуляйтеся з цим, не залишайте все, ну, як воно є. Це треба трансформувати обов'язково. І так, любі друзі, паж пентаклів, на що звернути увагу в цьому всьому нашому розкладі? Ну, пажі – це завжди про молоду якусь енергію. І в даному випадку, дивіться, у вас може бути зустріч з якоюсь егоїстичною обмеженою особою. Можливо, це навіть буде такий шахрай, себелюбний шахрай, котрий може спричинити вам масу проблем. Можливі тут якісь погані новини, розчарування, біль, неприємності. Можливо, розтрата сил попусту. І я вважаю, що по цьому розкладу нам треба саме на це звернути увагу. Розтрата сил попусту. Тобто, коли це відбувається, коли людина знову таки повертаємося, да, нам треба тут виправити, тут енергії виправити, бо це те, що буде. От. Але бачите, на все впливає неповна впевненість собі. 100%. Дивіться, коли людина бачить мету, але вона не зробила стратегію, розумієте? Вона щось в голові собі там, я зроблю то, а може я зроблю іще то. Мішаніна в голові, треба навести порядок, треба прибратися. Коли ви, знову таки, чому корисно викладати на аркуш все, тоді у вас нема отого безладу в голові, то тоді у вас нема конфлікту тих думок, тих мрій, будь-чого, розумієте? Ви виклали, ви ж на аркуші все бачите, ви взяли собі, щось намалювали, щось затерли, щось написали, щось переписали, так роблять всі успішні люди, це і є стратегія, називається для будь-якої вашої дії треба стратегія. І не в голові її треба тримати, тому що коли в голові ми щось забули, якийсь аспект, навіть якщо ми про нього подумали, ми можемо його потім не звернути на нього увагу трохи пізніше. І від того ми можемо піти не туди і щось почати робити не те, просто будемо зливати енергію. А зараз такий час і по розкладу можна сказати, що треба економити тут енергію, тут є над чим працювати, всі карти перевернуті, навіть старший аркан. Розумієте, да? Тож треба йти усі свій внутрішній світ і розбиратися, чому все так. Зараз я запитаю, яка енергія допоможе вам тут виправити всю цю ситуацію і перевернути енергію собі во благо. Що вам буде допомагати? Ну от, любі друзі, ну дивіться, ну тут про відпочинок, я б сказала, тут гарна пані, вона сидить вся наряджена, в неї такий чепчик, ну, шляпка якась там велика така, розшита там з чимось, камінці якісь, в неї таке, ну, дуже багате таке вбрання. От, в неї в ногах сидить інша дівчинка, да, бачите, вона так попроще вдягнута. Вона грає, вона, можливо, навіть співає цій пані. Тут хтось виглядає, бачите, теж незрозуміло. Можливо, це той самий є шахрай, тому що у вас тут, в принципі, принаймні, якщо ви думаєте, що у вас все погано, чогось вам не вистачає, то насправді у вас тут все добре.
просто, ну, знову таки, да, треба прийняти це, те, що у вас тут є. І інші люди, вони бачать ваші келихи, навіть якщо вони перевернуті зараз і щось з них трошки виливається, а вони бачать вашу ресурсність. Ці келихи знову таки, да, вони кубки, вони можуть казати про внутрішню багатство, про внутрішнє, і це теж немаловажно, коли у людини є енергетика на рівні, да, коли інші люди відчувають, вау, ця людина точно дійде до своєї мети, і тоді вони з'являються, щоб у вас споживати трошечки вашої енергії. Тобто, да, якщо б людина, ну чому б йому не вийти, скажімо так, і не поздоровкатися, він стоїть, щось там виглядає, ну окей, хай виглядає. Дивіться, це не ключова для нас позиція на цій карті. Я вам хочу зауважити і сфокусуватися на цій пані. Вона, дивіться, вона кайфує, вона тут дозволяє собі відпочинок, вона дозволяє собі насолодитися цим моментом, вона розуміє, що вона гідна цього життя багатого, навіть якщо в неї останнє це вбрання, розумієте? Тут про внутрішній стан. Тобто, що вас підтримує? Вам треба, ну, 9 кубків, любі друзі. Це не один, не два, не три. Це якийсь період людина працювала задля того, щоб вони з'явилися. Звісно, тут навіть пані сидить, вона так на троні, але вона, ну, відчувається просто втома. Тож треба відпочити, треба перезагрузитися, тому що в такому стані з перевернутими енергіями вам буде важко досягати своєї нової мети. Ви її поставити можете, але через те, що у вас не вистачає енергетики тут, щоб йти, да, напряму до своєї мети, ви і будете підтягувати таких людей, тому що вони відчувають, коли в нас десь пробоїни, і вони хочуть там, ну, присмоктатися туди. Вони відчувають, що тут все є у пані, але якщо вона буде не в ресурсі, то її дуже легко буде розвести на щось. От про що я хотіла вам тут сказати. Якщо б ранок не підіймав нас для нових радощів, якщо б вечір не залишав нам ніякої надії, то треба було б взагалі, да, трудитися, одягатися і роздягатися. Тобто все одно кожного дня, навіть якщо ви в таких енергіях, робіть щось задля того, щоб себе відновлювати. Розумієте, що це тимчасовий ваш стан. Звісно, якщо ви будете його трансформувати і працювати собі во благо. Що таке працювати собі во благо? Знайти собі час, дозволити собі щось, тому що ця пані, вона ж не просто так, скоріш за все, співає. Їй за це буде сплачено або вже сплачено. От, і вона прийшла, щоб розважати цю леді, щоб вона могла насолодитися, відпочити в той момент. Дозвольте це собі, дозвольте кудись ходити, дозвольте собі якийсь відпочинок. Якщо ви не можете, не хочете за щось сплачувати, ну є все одно якісь речі безкоштовні, від котрих можна насолоджуватись і наповнюватися. Вам це зараз вкрай необхідно. І так, любі друзі, який тут кармічний урок для нас? Що тут треба нам допрацювати в цій ситуації? На що ще, можливо, треба звернути увагу? Угу. І так, любі друзі, дивіться, ця карта каже про те, що ви концентруєтеся не на тому, що у вас зараз є, а на тому, що одна пелюстка, вона випала з рози, і у вас вся концентрація на цьому, тобто на минулому, на тому, що вже пройшло, можливо, на тому навіть етапі, коли ви досягали свого успіху, тобто у вас концентрація на тому, в неї в руках ціла троянда, розумієте про що? А вона концентрується на оцьому. І знову таки ця карта каже, що зараз треба забрати свою увагу з минулого і дати собі. Якщо треба про щось погарювати, тут про трансформації, і відпустити то все.
розуміти і відпустити. Це і є пропрацювання. Якщо ми не відпускаємо минуле, якщо ви будете місяць після того, як ви сіли на свій трон, місяць сидіти і тільки пихтіти, не знаю, як українською сказати, ворчати. Боже, я такий шлях зробив, зробила. Боже, як я втомилась. Боже, якщо ви кожного дня то будете робити, у вас не буде майбутнього. Розумієте? Ви будете знову таки тут просто зливати свою енергетику. У вас не вистачить просто задля досягнення нової мети не вистачить сил. А не фізичних, а не емоційних, психологічних, ніяких. Ніяких. І потім, чому люди зливають енергію? Чому роблять щось, аби щоб робити щось, да? Ну, така тавтологія, вибачте, щось я сьогодні не розкачалася ще. От. Але чому зливається енергія? Тому що людина відчуває, да, що я вже досягнула якогось певного добробуту, мені треба йти далі, я розумію. І то є логічним, тому що дев'ятка, вона на кожному рівні своя дев'ятка, на іншому рівні буде так само дев'ятка перед переходом на новий рівень. От, але щоб перейти екологічно для себе і стартанути, знову таки, треба сили. І карта вам про це каже. Зверніть на це увагу. Час попіклуватися про себе, доставити, дозволити собі отримувати задоволення. Задля чого вам оці всі кубки? Задля чого? Ви нічого нікуди з собою не заберете, коли ви залишите своє фізичне втілення в цій системі. Ви не заберете нічого, так їх прямо зараз треба використовувати задля себе, вкладайтеся в себе. Не можете самі перевернути енергії, йдіть до спеціалістів. Коли ви сплачуєте людям іншим за послуги, ви ж в себе вкладаєтеся, розумієте? Не хочете до спеціалістів, йдіть знову таки кудись, відпочивайте просто так. Можливо, треба кудись поїхати, дозволити, щоб там перед вами хтось плясав, щоб ви вже сиділи як королева. Бачите, який тут стан? Тут людина задоволена, тому що вона дозволяє собі тут в полулежачій такій позі просто кайфувати. Тож дозвольте собі якийсь відпочинок, або поїдьте кудись, або вкладайтеся в те, що вам допоможе вирулити з цієї ситуації. Буде вам щастя, любі друзі. До побачення, з повагою, Софія.